Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Автозвук.ua, і в даному відео ми поговоримо про страшні літери або абревіатури, які часто зустрічаються в назвах акумуляторів і які можуть збити нас з пантелику. Поговорити про ці абревіатури буде дуже корисно, тому що деякі з них при виборі автомобільного акумулятора є вкрай важливими, а деякі навпаки неважливими. Також зустрічаються такі абревіатури, які споживачі часто плутають з іншими і думають, що вони купують батарею одного типу, а насправді купують зовсім інше. Всі літери і абревіатури, про які ми будемо говорити, є в назві цього відео, і зараз ми по порядку будемо з ними розбиратись. Почнемо ми з такої абревіатури, як VRLA або VRLA. Цією абревіатурою позначаються герметичні акумулятори з іммобілізованим електролітом. Дуже складне слово, тому спрощую. В принципі, це означає, що з електролітом щось зробили. До абревіатури VRLA відносяться акумулятори типу гель та АГМ. Якщо говорити про гелеві акумулятори, то тут в електроліт додали, умовно кажучи, кремній і загустили його до стану гелю. Якщо говорити про АГМ-акумулятори, то тут технологія передбачає використання матів зі скловолокна, які абсорбували в себе електроліт. Тобто VRLA-акумулятори – це акумулятори, в яких електроліт знаходиться не в рідкому стані. Також АГМ і гелеві акумулятори відносяться до класу тягових батарей. Вони, умовно кажучи, не бояться глибоких розрядів і можуть використовуватись в якості джерела резервного живлення. Але між ними є певні відмінності. Наприклад, гелеві акумулятори мають менший пусковий струм і тому їх не використовують в якості стартерних. Частіше такі акумулятори використовують в якості джерела резервного живлення. Що стосується АГМ-акумуляторів, то вони навпаки мають більший пусковий струм і використовуються в якості стартерних батарей на автомобілях, обладнаних системою старт-стоп, або на автомобілях, які мають велику кількість електроніки. Це може бути як штатна електроніка, так і встановлена самостійно. Наприклад, якщо ми візьмемо якісь там топові мерседеси, навіть 10-річної давнини, то в них буде встановлена АГМ-батарея, тому що в таких автомобілях дуже багато різноманітних електронних систем, які навантажують батарею. Якщо говорити про довстановлену електроніку, то це може бути, наприклад, Webasto або якась потужна аудіосистема. Тому, якщо ви маєте там преміальний автомобіль з купою електроніки, або маєте звичайний автомобіль, який ви доукомплектували різними там електронними, електричними приладами, вам потрібно обирати АГМ-акумулятор. Якщо ви хочете акумулятор в якості джерела резервного живлення, тоді звертаємо увагу на гелеві акумулятори. Але обидва ці акумулятори відносяться до класу VRLA. Якщо в нас звичайний автомобіль без системи старт-стоп і купи додаткової електроніки, або навіть у нас автомобіль з старт-стопом і купою електроніки, але ми готуємо його на продаж, можна звернути увагу на звичайний акумулятор з рідким електролітом. Такі батареї зазвичай маркуються абревіатурою WET або SLI. В свою чергу, батареї з рідким електролітом поділяються на малообслуговувані MF, необслуговувані CMF та герметичні необслуговувані SMF. Тобто, якщо ми бачимо ці всі абревіатури, це означає, що ми маємо справу з звичайним автомобільним акумулятором. Малообслуговувані батареї, які маркуються літерами MF, мають доступ до банок для умовного обслуговування батареї, необслуговувані та герметичні необслуговувані CMF і SMF, відповідно, такого доступу не мають. Але з наших оглядів різних акумуляторів ми знаємо, що за бажанням доступ до банок можна отримати і зробити з необслуговуваної батареї обслуговану, якщо в цьому взагалі є якась потреба. До речі, якщо вам потрібно більше інформації про те, як обрати автомобільний акумулятор для свого авто, або навпаки автомобільний акумулятор для побуту, для того, щоб створити автономну резервну мережу 220 вольт, ви можете перейти в опис під даним відеороликом, там будуть посилання на два наших відео, де досить докладно, десь там приблизно на 40 хвилин це все розповідається. Тому якщо є таке бажання більш докладно вивчити цю тему, будь ласка, переходьте за посиланням. А ми продовжуємо. Згадуючи SMF батареї, тобто необслуговані герметичні батареї, які відносяться до ВЕТ-акумуляторів, тобто батарей з рідким електролітом, варто зазначити, що деякі споживачі плутають SMF батареї з EFB-акумуляторами або вважають SMF-акумуляторами повним аналогом EFB. Насправді це дві абсолютно різні технології. SMF-акумулятор, як ми вже визначили, це звичайний акумулятор з рідким електролітом, просто він герметичний і не потребує обслуговування. А EFB – це покращений звичайний акумулятор. Він не покращений збільшеним пусковим струмом, а покращений збільшеним ресурсом. Це досягається за рахунок додавання між пластинами спеціальних проставок з поліестеру. Щось схоже на АГМ-акумулятори, але технологія простіша. Грубо кажучи, EFB-батареї знаходяться десь посередині між звичайними акумуляторами та АГМ. В них ресурс більший, ніж у звичайних акумуляторів, але менший, ніж у АГМ. Тому EFB-батареї не варто встановлювати на автомобілі з системою старт-стоп. Їх можна встановлювати, наприклад, якщо у вас там є якесь додаткове електричне, електронне обладнання, або якщо ви просто хочете купити батарею, яка прослугує трішки довше, ніж звичайний акумулятор. Є ще одна технологія, яка називається AFB. Тобто є AFB-акумулятори і EFB-акумулятори. По суті, це батареї одного типу. Тільки EFB – це покращена звичайна батарея, а АФБ – це передова звичайна батарея. Сама абревіатура АФБ, якщо на неї подивитись, має ще вгорі праворуч такий кружечок з літерою «Р». Тобто це зареєстрована торгова марка. І зареєстрована вона компанією FIAMM, наскільки мені відомо. Тобто АФБ – це те саме, що ЄФБ, тільки у виконанні конкретного виробника автомобільних акумуляторів – компанії FIAMM. І немає ніякої різниці між АФБ і ЄФБ-акумуляторами. Всі абревіатури, про які ми щойно поговорили, означають тип автомобільного акумулятора. Але інколи, купуючи акумулятор, ви можете бачити ще такі позначки, як там кальцій, гібрид, карбон, сільвер тощо. Всі ці позначки відносяться вже до технології виробництва і можуть означати речовину, яку виробник додав до активної маси або до пластин для того, щоб покращити характеристики батареї. Існує дуже багато суперечок, яка технологія краща, хтось каже, що гібридна, хтось кальцієва, хтось ще про щось говорить. Але на практиці часто стається, що на одному автомобілі швидше помирає кальцієвий, на другому гібридний, і сказати напевно, що якась технологія значно краще за іншу, я не можу. Мені здається, що це все більше стосується маркетингу, і купуючи акумулятор, я б звертав на ось ці позначки увагу в останню чергу. В першу чергу, як не дивно, я звернув би увагу на вартість батареї та впізнаваність бренду, а також тип акумулятора. Якщо в мене автомобіль з системою старт-стоп або купою додаткового електронного, електричного обладнання, або те і інше вкупі, то тут без варіантів, тільки АГМ-акумулятор, який коштує вдвічі або навіть втричі дорожче, ніж звичайний. Якщо я хочу просто батарею з трішки збільшеним ресурсом, або в мене там на автомобілі стоїть якась, умовно кажучи, стереосистема середньої потужності, можна звернути увагу на АФБ або ЄФБ-акумулятор. І нарешті, якщо в мене звичайний автомобіль зі штатним обладнанням, тоді я б не заморочувався і просто брав би ВЕТ-батарею з рідким електролітом, CMF або SMF, необслуговувану або необслуговувану герметично. А для того, щоб напевне купити класну якісну батарею, ви можете зробити ще простіше. Просто переходите на наш канал, знаходите будь-яке останнє відео з тестом автомобільних акумуляторів. В цьому відео буде табличка, яку ми ведемо вже більше 3 років, в ній, я не знаю, там десятків 5, 6, можливо 7 різних акумуляторів. Обираєте ту батарею, яка по результатам тесту після заморозки видає найкращі характеристики, і спокійно собі купуєте. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!